Шок був просто. Просто шок. І ніхто не міг зразу повірити, що це дійсно таке трапилося, і що це дійсно така кількість людей. У селищі Аули на Дніпропетровщині обростає версіями загадкова трагедія. Тут на Масляну в одному з приватних будинків знайшли одразу 5 трупів. Усі вони лежали у якихось дивних позах. Просто на підлозі. Хтось в коридорі, хтось у кімнаті, а хтось прямо у вбиральні. 5 мертвих тіл виявили саме у цьому будинку. Господиню та 4 її друзів. На моторошну знахідку натрапив власник будинку. Після нічного чергування він переступив поріг і ледь не зомлів. Першим побачив бездиханне тіло дружини, місцевої фельдшерки, і миттю викликав швидку. Я зайшов. Побачив трупи, все, обдивився їх. Ну, при вході лежав труп молодої жінки, предположительно 34-40 років. Потім я звернув увагу, подивився наліво, труп парня, який був у ванній кімнаті. Коли я зайшов, обдивився цього пацієнта, ще один лежав теж в ванній кімнаті. Вони вже були мертві. І при вході лежала Жанна Іванівна наша тут. Допомога медиків не знадобилася. Саме цей фельдшер і констатував смерть своєї колеги та її друзів. Загадка в тому, що на тілах не було видимих ознак насильницької смерті, а з будинку нічого не зникло. Ну, слідів ніяких ніде. Насилля, розкрадіяшу, слідів ніде не було. 28 років свого життя Жанна Іванівна віддала швидкій, ворогів не мала. Що ж могло статися? Невже масовий суїцид? Колеги-медики категоричні, навіть натяків не помічали. Ну, ми досі в шоці перебуваємо, тому що вона така життєрадісна була, вона така активна. Ну, вона любила життя, я не знаю взагалі, як таке могло статися. Тобто втратила родина, втратила медицина, втратив колектив. А от сусіди кажуть, тієї фатальної ночі до 48-річної Жанни приїхали гості, аби відсвяткувати Масляну. Молоді та не місцеві. З сусіднього Кам'янського – 3 чоловіків та дівчина. Увечері через стіну Катерина Денисівна чула гучне застілля, а вже зранку побачила поліцію. І утром оце дивіться, їде і скора, по нас з'їжджали з машини всю. А що воно було там, як воно? 5 душ на смерть. Тобі випивали, а то тобі і все. Всі накриті, каже, слідуватель був навіть і окурки в тарілках, ті, що їли, потушені. Місцеві губляться в здогадках. У розправу та суїцид не вірять. Кажуть, вбивцею могла стати отрута, підступний та тихий чадний газ. Чадний газ, його не чуть. Його взагалі не чуть. Там не нормальна сім'я, це не те, що там в них каже день попойки, то сам. Нема цього, не було, і вона нормальна жінка. Вона на скорій промиші проробила всю життя. У будинку і справді був газовий котел. От тільки цю версію отруєння відкидають у газовій службі. На момент, ще раз говорю, прибуття в рівень газової служби, концентрація природного або угарного газу, концентрації не було, що не могло повлечь, ну, скажімо так, з нашої версії, гибелю даних людей. Від чого ж загинула ціла компанія? Навіть у поліції губляться в здогадках. Отруєння невідомою речовиною. Така попередня причина смерті. Незвісне вещество ми розглядаємо як газ і як алкоголь. Чому газ? Тому що родственники пояснили, що коли вони приїхали на місце, в домі був слышен запах газу. А чому алкоголь? Тому що було встановлено, що компанія якби потребляла спиртні напитки. Тому цей випадок ми теж не ісключаємо. Аби остаточно розгадати загадку, слід провести ще ряд експертиз. Результати, обіцяють у поліції, будуть за місяць. Ховатимуть загиблих вже завтра. Фельдшерка Жанна середи була найстаршою. 3 чоловікам трохи за 30, а от наймолодшій дівчині усього 26.